За словами лісівників, найбільш пожежонебезпечним періодом вважається літо та осінь. І якщо влітку причина зрозуміла і не залежить від діяльності людей, підвищення температури повітря, то восени у більшості випадків відчувається людський фактор. Незагашне багаття після пікніків, а також свідомий підпал сухої рослинності. Вона пішла від підпалу населенням із сільгоспугідь. 0,6 гектара, один випадок – це Бічківський лісгосп. Разом з тим, Закарпаттю в плані природнього загорання в лісах дуже пощастило. В Закарпатті нам срібна земля, правда? І нам повезло просто, що в Закарпатті, враховуючи і вологість ґрунтів, враховуючи вологість повітря, і враховуючи те, що Закарпаття зелене цілий рік практично, то в нас ця тема, скажімо так, менш актуальна. У Говерлянському лісництві сформований пункт чергування протипожежної служби. Рятівники кажуть, мінімум 2-3 рази в місяць є виїзди на гасіння пожеж в лісі. Особливо у весняний період бувало таке, що кожну зміну виїжджаємо. Коли суха трава, загорання йде. Щодо забезпеченості рятувальних служб технічним устаткуванням, то тут, за словами начальника відділу охорони і захисту лісу, проблеми практично відсутні. Потреба є лише в ранцевих оприскувачах, тому що вони у нас практичні. Зараз, значить, над цим працюють лісгоспи, вони їх закупляють. Але головне завдання, яке стоїть перед лісгоспами, це запобігання пожежам. Для цього проводиться ряд організаційних, профілактичних та попереджувальних заходів. Мусимо бути готові, мусимо готуватися. У нас є пожежні дружини, є пожежні сторожа. Нам, скажімо, десь утримувати їх обов'язково, тому що нам нема сенсу поки що класти пожежні якісь великі вежі відеоспостереження, так як ми в гірських умовах. Лісівники закликають дотримуватися правил протипожежної безпеки в лісах і наголошують, що за їх порушення передбачена адміністративна відповідальність, а грошовий штраф складає понад 1000 гривень.